У нас до кінця поточного року з вами три ключових завдання. Перше – 24,5 мільярда гривень, які виділені в державному бюджеті України на субсидії для малозабезпечених громадян, повинні дійти до кожної людини. І дякую вам за ваше рішення щодо максимального спрощення надання субсидій для всіх громадян країни. Друге – це тимчасово переміщені особи, як допомога їм, так і працевлаштування. І третє, що надважливе – це учасники антитерористичної операції. Медична допомога, протезування, реабілітація, працевлаштування. І обов'язкове надання відповідного статусу.